Я завжди за те, щоб життя собі не ускладнювати, а навпаки полегшувати. Ми завжди подвір'я обкошували звичайною старенькою косою. Але мені не подобалося те, що вона постійно затуплювалася, і її часто приходилося клепати і мантачити, щоб вона була гострішою. Я, довго вагаючись, прийняла для себе рішення. Перед вами з'являється нова вдосконалена Даша, не таку, як ви звикли бачити раніше. Із новою бензокосою. Я не говорю, що мені нею буде легко косити, але все ж таки набагато краще. І я думаю, що я справлюся з цим. Якщо вам подобаються мої відео, то підтримайте мене своїм лайком і підпискою. Всім дякую за перегляд. До зустрічі!